Добрий вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, зем, син Божий народився. У ці дні оселі римокатоликів прикрашені різдвяними віночками та шопками. Співати різдвяні колядки є однією із традицій у сім'ї Олесі Сердеги. Ми прикрашаємо ялиночку, ставимо вдома вертеп, дитятку Ісус, Марія, Йосиф. Накриваємо стіл різдвяний, 12 страв пісних, дітки колядують. Бабушка нам роздає цукерочки. Хмельничанин Костянтин Іжецький розповів, що на це свято традиційно збираються з родиною за столом та готують пісні страви. Для нас велике свято, тому що прийдешній Ісус дає надії нам, всім людям, українцям, нам майбутнє життя. Робимо шопку маленьку, стіну ставимо на стіл, обов'язково свічка на столі має бути, Євангеліє, читання Євангелії – це обов'язкове. У Різдво для хмельничанки Нелі головне, щоб вся родина зібралася за святковим столом і поділилася обладками. Оплаток – це проскурка біла, вона схожа, можливо, на, навіть не знаю, на вафельку якусь. От, да? На неї клали там ще шматочок або варення, або меду. Ці такі спогади дитинства, вони дуже приємні. Спочатку дідусь ділився оплатком, потім бабуся ділилася оплатком. І так, ну, від найстарішого, скажімо так, члена родини всі ділили. Кожен жін, якби, давав оплаток меншим членам родини. На Різдво обов'язково з дітьми виготовляють маленькі вертепи та ставлять їх дома, каже Неля. Та додає, що свого дитинства такої традиції не пам'ятає. Діти в мене люблять, з картону вирізають. Вертепчики невеликі, кладуть туди сіно і ставлять такі вертепчики вдома. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.